Польські фермери оголосили 3 січня про відновлення протесту біля прикордонного переходу Медика-Шегині. Як передає Польське радіо, фермери припинили акцію напередодні Різдва, чекаючи листа з державними гарантіями щодо виконання їхніх основних вимог. Але досі такого документа не отримали. Протестувальники вимагають скасування підвищення сільськогосподарського податку, полегшення доступу до пільг кредитів для підтримки ліквідації своїх господарств, а також субсидії на кукурудзу. Крім того, хочуть врегулювати умови ввезення продуктів з України.